Національна Рада національної безпеки і оборони України надала нам інформацію, що в лютому місяці планується наступна хвиля. Вона викликана поширенням штаму омікрон в Європі та світі. Крім цього, нам було поставлено завдання змоделювати ковідну мережу в області, підготувати ковідні лікарні, підготувати додаткові лікарні, якщо буде потреба, ну і щодо розширення саме ковідних ліжок в тих лікарнях, які надавали, надають допомогу мешканцям області. Також хочу запевнити всіх, що мережа буде у нас готова і всі мешканці області зможуть отримати якісну медичну допомогу, якщо захворіють на ковід-19.